Друга дня. В Малому залі мерії розпочинається засідання виконкому. На порядку денному одне питання – стосується призначення управителів багатоквартирних будинків. Конкурс проводили згідно з законом України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Цим законом людей зобов'язали визначитися з управителями, а міську владу призначити керуючого тим, хто ще не визначився. Всього у конкурсі взяли участь 4 підприємства, серед них і КП «Наше місто». Тариф підприємства виявився найвищим. Це пов'язано зі зростанням мінімальної зарплати в Україні. КП «Наш город» вже готувало змінення в тариф, але іскусственно, зная, що буде проходити цей конкурс, законодательство нас цього обязало, ми не дозволили йому поки що виносити на розглядання исполкома новий тариф на содержання жилого дома. Середній тариф по городу вийшов около 26 гривень. Понятне діло, ніхто не дозволить і ніхто не зможе оплачувати такий тариф. Таким чином визначились 3 переможці. Це підприємство «Мрія», місто для людей Запоріжжя та «Запоріжремсервіс». Обслуговувати конкурсні будинки компанії почнуть наприкінці осені. Тому підготовку до опалювального сезону місто бере на себе. Комунальні підприємства міста Запоріжжя не залишають жителів цих багатоквартирних домів. Отопительний сезон міст бере на себе, ще раз говорю. Это касается и городских тепловых сетей, это касается и коммунальных предприятий в сфере управления жилищно-коммунальным хозяйством. Міський голова також підкреслив, надання послуг та дотримання укладених договорів буде жорстко контролюватися департаментом з управління житлово-комунального господарства міської ради. У разі виявлення порушень договір буде розірваний. Отношения, которые будут выстраиваться между жителями многоквартирных домов и управляющими компаниями, на самотек пущены не будут. Будет жесточайший контроль со стороны исполнительной власти, управления департамента по тем или иным вопросам, которые будут возникать в процессе предоставления тех или иных услуг. Працювати на об'єктах компанії-переможці почнуть вже з 1 листопада. Вибір управляючої компанії не є догмою. Мешканці будь-якого будинку, навіть без створення ОСББ, мають право змінити управляючу компанію, прийнявши відповідне рішення на загальних зборах мешканців. Також запоріжці мають можливість відмовитися від частини запропонованих їм послуг, щоб знизити тариф.